плане чего-то. Кто мне заказал? Да? На нашей земляке. Ага. Сказал все? Зачем? Сказал все. То Шенглессер то в стачки его тренувалася, с той збірниці радянської. Не бачу, що вони тоді можна не працює, може вирішити працює. Не 7000 років вже буде. Вона казала, що тут Форест. Далі казав, я брав Андрія Баля. Тобто, що ми з вами київський відставим, він пішов. На микрофоне. Вы не маете, что вы споре не маете? Он не представляет, что он вернулся. Он пишет, что вы не подписали контракт. Сыки. Профиль, тренер. Так, что там? Гривна 12. Оля, Дима, у тебя готовы диагонали. Диагонали! Заняли позиції. Дошки. І все, купові видно, і все. Дима, уши, Дима. Ты, Лех. Два свидания, Слава!
Умните, умните! Давай, давай, позиції, нічого, позиції! Траєкторію ім'я ще розраховують! Вони, вони! Серентину, там за картики! Вони там не можуть утримувати м'яч. Влад, 11, наш! Просто ззаді! Таня! Сима, сима! Ні-ні. Ваня, встигаєте на підбір? Ваня! Ава! Бой, вийдете, бой! Ава, що ти супровождай! Що? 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 Саня, давай! Дай, не давай, дай! Діма, готовий переключатися, Діма! Йо! Не розвертай, не розвертай звідси! Пішуа! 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 Ванька, Марк! Тихіші передачі! Якісніші передачі! На підбір встигаєш! Марій, та не там захисники, Марій! Ваня закриває, добре. Дімка. Ваня, спина. Лехів, сідай, Лехів. Опорна зона. Саня, Саня, переключаєшся. На підбір встигаєте, придовгі передачі. Хорош, Слава, хорош, здорово, нічого. Ще працюємо, зараз буде момент. Добре, Петро! Хорош бой, здорово! Так, падай! Слава!
Здорово, Слава, добре, нічого, позиції. Дмитро, добре! Діма, сідай, Діма. Сідай, Діма. Бой є, хорош. Виходь. Ой, дуже дай. Макс-то, говорите, Макс! Максим! Лехів упорно, Лехів! Да, блин, не дай ты в руку! Давай, так лучше диагональ. Слава. Какой стурни Марии его такой, а? Или пускай его тут не курит? Хорошо. Позиції. Закривай мав! Влад, Коля, ми підтримуємо. Для чого ті розмови? Киричок, давай. Разом, разом. Збирай, Коля. Слава! Де, Влад, йди? Маєш м'яч, шукай більше у фланг за поштою, хорошо? Права рука, Саня! Давай, структура! Організувалися! Слава, Миша, Слава! Бачиш? Давай, позиція, Ванька, позиція! Діма, давай, нічого, позиція, давай. Славчик виконати, ти треба виконати. Давай, позиція, нічого. Діма, спина, Діма! Спина! Помагаємо, помагаємо. Марій, підходи. Слава, опорна зона, Слава, опорна зона. Бути! То ми чим швидше переключаємося, Русь. Швидше спрацюйте з м'ячем. Кидай! Розворот і захист там. Саня мені додати. Ззаді. Блядь, блядь. Проще. Треба по метру хватить. Давай. Так, іди. Ти Ваня! Ваня, звони сюди, Ваня, звони сюди! Влад, Влад, грай краще в атаку. Під трохи того з м'ячем і пізно даєш йому передачу. Захар сам, Саня готовий вривати.
Контролюєте підбір, Влад, за захисниками нашими, Ванька. Саша, ти ще впереді, Саша, ти ще впереді. Дай йому! Стоп! Ну боже, ай! Саша, ну катне йому! Давай! Структура! Позиція, Влад, Ваня! Читайте ті передачі. Дімка, спина. Слава, сідай допомагати. Слава, десятий. Слава, десятий. Мендрук, опорна зона. Він не крикнув. Давайте йому, не треба весь час, провірте 2-3 рази. І швидше працюйте з м'ячем, швидше розставайтеся, не натягуйте. Уважно, бой з гравцями, бой! Саня, все, Саня, ти! Пішли вище! Де ви ти? Що? Уважно підбір, Макс, ти на підборі, то твої м'ячі. Сюди підійдіть! Сука, безтурбовщина! Добре, позиції, позиції! Вернулися в позиції! А що не бачиш, що тут не грати? Що ти мене приїхав? Сам! Помери! Падаємо, розвернули, падаємо!
Відновлюйте зон! Добре, нічого, нічого, позиції! Пішли, скочки! Вони свій простір! Щасе! Стань, стань! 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 Стань!
Дима, скажи Шандре, скажи. Друг, друг! А ты моя тачка идешь? Дима, не лезь, Дима! Ты не лезь! Заха, Сашу шукайте! Мать! Здорово, Саня. Ваня, Ваня.
Один пас на грані, другий на грані. Туди вже треба перебивати. Там є Захарія Саша, там є просто. Вай, вай, вай! Чай сюди, чай. Ідіма! Давай, нічого, позиції, нічого. Спускай, спускай! Дерміється! Стало там. Слава 9. Ваня 10. Мандер 7. Захар, вище, Захар, вище! Давай, давай. Давай, Лех, розвороті, Лех. Залежи, слава! Ваня, Ваня! Слава, слава! Слава! Добре. І розворот! Захар! Саня, перебуду вас! Вимет! Ваня, спина, Ваня! Бой, говоріть йому, якщо відкакує в опорній зоні! Сюди ти можеш тут! Іди туди! Куди? Ти мене писав, да? Здорово, Влад! Здорово, Слава! Дуже здорово! Давай, Знаха, давай, нормально! Давай, давай! Значок, дуже здорово! Дуже здорово, Влад! Дома! Я, блин, ну що я кажу, блин! Дем'ян уважніше, Дем'ян! Так, а що ти мені трусиш? Я тобі рот тебе обіраю. Ти в нього втикає, забране. Позиції. Ата, Діма, буде розпробувати. Діма, бабку не дасть, ти відкрий там його. Марі, Марі! Сам, іди поп. Опорна зона, Ванька! Гравцями! Ух, бля! Гой! Чима, спина! Стоп, стоп, дожимай, дожимай!
Давай, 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 Забираєте гравки, розташовуєтеся. Дай, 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 хлопочку. Що ми прийшли? Бля, та пише того! Здорово, Слава! Слава! Слава, Даня! Слава! Давай, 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 тисти, тисти! Дима, мушки, Димка! Де кому-то, де кому-то? Слава, Доля! Ну, пускай, Петрик, впереди! Слава, відскакуй, Слава, відскакуй! Спокій, спокій! Давай, давай, Вона, ти був 5 метрів впереді, що ти його чекаєш? Та перед тобою нікого не має! Ти скоро пішов, так, так. Дивно, так не розуміється. Вище, вище, піди. Тут центр. Сам, Коля, ти біжи, захай йому, захай. Добре,
Треба такі зарувати, да? Давай, позиції! Давай, давай, нічого, давай, Мать, давай, позиція! Лицем! Саня, лицем! Мать, лицем! Уважно! Слава, зараз уважно, Слава! Ви не було відповіді, лоза! Давай, лобой! Тихо! Позиція! Хорош, Дімка, нічого, хорош! Давай, стань! Позиції, лінії! Блок сіли, блок сіли! Перемещаємся! Алло! Підказуємо, переміщаємося! Руси говориш! Готові заряджені, давай працюємо! Хлопці, хлопці, ну злазьте звідси, не шатайте мені вишку. Бігом. Ай, не тікайте, тікайте ближче. Дімка, Дімка, готовий. Коля, підказка! Уважно за всіми! Слава, та з гравцям! Давай, давай, нічу! Крючка зона! Крючок! А ти можеш, якби ти зразу побіг! Слава, відкривання! Атакую! Слава, звужуй, Даня! Кружуй! Давай позицію! Виконайте той останній пас, він такий холоднокровний. Ванька, руки, Ваня! Лехів, сядь, Лехів, сядь! Лехів, підбір! Ваня! Ваня, сзади, сзади!
Слышь, слышь. Хорош, Демьян. Хорош, Демьян, хорош бой. Да ну, блядь, иди чудить! Броди! Зараз гол буде. Лехів підбір знавцями! Води м'яч! Да води м'яч, Руслан! Горячок, горячок, можно, Коля, давай, Коля! Горячок! Коля, давай, пиши, Коля! Давай, Коля, Коля! Падай, Ваня, встречай! Дай, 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 Ну що мене мять? Вперед дивися, вперед дивися. Хто тобі мішає, зупини? Руслан, Руслан, це подача з плану. Кажи, хто з ким грає в штрафні. Вони не беруть гравців. Вперед дивися, вперед дивися. Ситуація 2 в 1. Сюди давай. Лехів Заха, сюди давай. Можна вер. Ну чого назад? Ти скоріше за кінець, ти так. Марію. Заха лінія, Заха. Давай, давай, нічого, зайняли позиції. Дайте Захара. Вот.
Давай, позиції, позиції! Не хочеш, не місце! Ти захід, хочеш, хочеш! Сзади! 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 Добре! Дай трахувати! Так! Давай, Лені Ковар! Маш, давай, терпи, Лесі, терпі, ти сідай! Середина, двоє! Богданович! Що там? Котовиця, так? Пацани, уважно, ноги готові! Ноги, ноги! Ніхто ні на кого не надіється! Ась підбір! Ну як він б'є? Хорош, хорош! Шанс! Я заміна. Зара! Дима! Слава, ти можеш? Краще. Давай, Дімка, сиди. Їде! Заха, концентрація, думай про гру Захи, не думай про фільню. Давай! Хорош, Заха, супер! Да иди на мяч! Саня! Кидай, Влад, кидай! С равцями! Ягу, ти можеш йти на мяч і вигнути? Диву я так завалив. Ну що ти чекаєш? Бомбайте привозити! Вратар не взяв. Так, Заха, думаєш про гру, Заха, перебудовуйся. Алло. Алло. Добре, добре. Добре, добре. Добре, добре. Добре, добре.
Дима, ты левый центральный. Самый первый стоит, да? Ту, Ваня, ты в другую линию, да, ты потом. Там есть охрана. Макс? Нет, Ваня, Ваня. Это не тебя. А Макс, он стоит сюда. Давай, давай, мужики, давай. Сиди! Я просив, не треба тих довгих передай. Добрий, Коля, Коля, так стой і не надійся! Захар, нема сили на атаку, не йди! Там зроби, Дім! Там має бути компактність! Пустили! Пустили! Це і пішов арбітра, 20 годин від суду. Леша, можна скоріше думати, можна тут зробити чи ні? Чи треба сопли жувати, а потім тянути? Давай, нічого, Коля, нічого, позиція, нічого. Здорово, Макс, здорово! За лінії м'яча, за лінії м'яча! Богданович! Дім! Богданович! Можна поставити зразу відіграти, чи ні? Чи треба підходити назад? Стій, Коля! Уважно, другий м'яч! Русик, ти! Права лавата, права! Вищите! Давай, сядь туда, сядь! Давай, сядь!
Передавайте! Передавайте! В центре все мы делим. Та не лізь серед тебе, я тобі 100 разів говорю! Здорово, Ваня, здорово! Біла! Ще вліву, ще вліву! Сама зачитати! Давай, за лінію м'яча, нічого, за лінію м'яча! Давай, давай, переключаємося! Ми продовжуємо. Ми мали забити гол. Давай! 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 Давай!
Ваня, Вань! Ванька, не, Вань! Ваня, Ваня! Не можешь лягай! Уважно! Назад бежим! Бой, бой, сюда! Данищук, чому крайній центральний кидає аут? Данищук! Данищук, чому? Коля, Коля, іди! Діма, Діма! Діма! Ляву, де ти бачиш, що в центральний центральний кидав? Я тебе питаю, хто тобі казав аути кидати? Хорош, хорош, нічого перебудували.
вот, тікати, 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 передайте. Вот стали, право перемещай. Вот. Дым сань.
Пацани, концентрація працює. Саха, нема сили, не підключайся, але там надійно має бути. Здорово, Олег, позиція. Розмять, розмять, сили! Ой, розмять, Юр! Як? Хорош, хорош. Скажи, хто? Бачу, бачу, бачу. Ближ! Та до нього ближче! Богданович, їм! Падай, мать! Пада дырка! Уше! Уше! Ти ж там мабути! Уже! Прям замена!
Медрук! Пацани, ось зараз так, що там не забрали м'яч, робив фол. Ось там! Ви не виходьте на атаку так просто! Друж, бачив, що зробив? Дав передачу вперед, в руку, і впереді. Він не вів десь, він не дотуптався на місці, дав вперед, в руку. Вперед, пацани, працює, працює. Скільки добавили? Давай, давай, ще працюємо! Позиції! Давай, давай, давай! Біла! Біла! Біла!